Мене цікавить постать Вероніки, яка зустрічається на Хресній дорозі Ісуса. Чому ця жінка зустрічається лише в тексті Хресної дороги, а у святому письмі про неї нічого не говориться? Чому деякі називають її святою? І хто насправді була ця жінка, що вам відомо і як би могли поділитися? Я не є експертом з Вероніки. Е, і мушу вам сказати, що таких речей, які є суто традиційними, їх є дуже багато, які є в загальному переконанні, але про яких у святому письмі немає. Безпосередньо може бути згадано посередньо. В якості прикладу вам наведу е, багатостолітні пошуки святого Грааля. Що таке цей святий Грааль? Це чаша. З якої е, пив Господь Ісус на тайній вечері. Якою вона була? Як вона виглядала? Який в неї був там дизайн, інкрустація, чи там були дорогоцінні камені, з якого матеріалу вона була виготовлена? Ну, найправдоподібніше це була посудина, з якої в той час люди взагалі пили вино або воду. От і все. Ну тобто, напевно, вона не виглядала як середньовічня. Чаша, ну і, скоріше всього, вона точно не було золотою. То, напевно, потрібно питатися у біблістів, археологів, тих людей, які це дуже предметно досліджували. Але чому я наводжу вам цей приклад? Про Святий Грааль було написано, оспівано в піснях, у віршах, в образотворчому мистецтві, і це була завжди тема дуже важлива. Наступний предмет, який також безпосередньо якби не згадується в Святому письмі. Але про нього мова є. Наприклад, той самий спис долі, який, про яким Лонгін пробив бік і серце Ісусові. Лонгін про цього солдата кажеться вже пізніше, в християнській літературі, в легендах про нього описується, а про цей спис. Який також був предметом пошуків, що от хто буде його мати, той вершитиме долі народів, в того найсильніша буде зброя, тому що він цей спис вбив самого Бога. І тому було багато пошуків цього списа і того ж самого Грааля. Хоча про них, як про предмети, нічого не описувалося. Було написано, що Ісус взяв в руки чашу, благословив і там прочитав молитву, так? І сказав такі-то і такі-то слова, які. Повторюються на кожній Божій службі. Так само про спис і пробив солдат йому бік. Не описується, який був той спис Ну, який який. Та зрозуміло, що він не виглядав як спис, не знаю, там, якогось там короля, позолочений, з якимось там тими ж самими інкрустаціями, з якимись там написами. Той солдат не тримав його якісь особливі шкатулці. То, скоріше всього, був такий традиційний спис, з яким римські воїни в основному воювали. В них були коротесенькі мечі 40 сантиметрів, і в них були довші списи, яким вони в основному і воювали. Ходили з ними. Це от таке древко, ну і потім пізніше цей наконечник. Тобто, скоріше всього, це був такий традиційний, звичайний римський спис. Ну, але ж, якби, література, пісні і так далі хотіли представити його чимось іншим. <кій> і тепер, чому я розповідаю про ці речі? Та тому що це та сама історія, яка розповідається, береться з легенд, з оповідок не безпосередньо Святого Письма. Чому? Тому що це були останні години життя Ісуса Христа. Тому згадується про Лонгіна, згадується про чашу. Згадується про спис, згадується про Вероніку, бо вона витерла йому обличчя і так далі. І завжди, десь там в хресних дорогах, ви будь ласка, уважно прослідкуйте, завжди кажеться про те, що, і як каже легенда, коли вона витерла Ісусові обличчя, то в неї на хустці зберегся зберігся відбиток обличчя, і багато говориться про цей медальйон. І розповіді про медальйон так само перегукуються з розповідями про туринську плащаницю і так далі. і так далі. Є дуже багато цих речей, і це наш християнський спадок. І в святому письмі не тільки про Вероніку немає, але і так само про того Лонгіна немає, про спис немає, і ще про багато яких речей немає. Але ми знаємо, що це було. Тому, дорогі друзі, певно, що дуже часто ми на наших вечірніх чаях порушуємо ту тезу, що порушуємо тезу, що. От тільки як має бути, як в святому письмі, це не зовсім правильно, це не зовсім чесно. Треба зрозуміти, що не святе письмо з'явилося само по собі, а святе письмо з'явилося в церкві, тобто була вже спільнота людей. Більше того, навіть ще не було спільноти нового завіту, але була ще спільнота старого заповіту, яка записала старий заповіт. Потім були люди в новому заповіті, це вже була церква. Було вже зі теж Святого Духа, було Воскресіння, Вознесіння, так і тоді вже записували святе писання. Тобто, спочатку церква, потім святе письмо, а не навпаки, що святе письмо само по собі, якби в повітрі або там не знаю, з неба спустилося в сувої, там як у водінні Петра. Відповів вам, відповів. Отож, не тільки святе писання, святе писання е, відштовхується від конкретних людей, від конкретних подій і з конкретною метою, з якою не задовільнити нашу цікавість. А передати нам правду про спасіння. Ну і на закінчення цієї теми скажу, що вероніка перекладається з латинської мови як справжнє обличчя, тобто те, що веро Ніка витерла обличчя Ісусові, якби само ім'я вказує на її дію, тобто похідне одне від іншого, а не навпаки.